Доброго дня, Анатолій Олександровичу. Як ваші справи? А ми до вас. Ранковий час. Доброго дня. Анатолія Олександровича в банку мають за доброго знайомого. Він не перший рік має тут депозит. Скільки вклав грошей, не каже. А от прибуток не втаємничив. Ну, я по своєму вкладу я отримую десь в межах порядка 5 000 гривень в місяці отримую. Цього року люди забрали з банків депозитів на 20 мільярдів гривень, а торік відтік перевищив 120 мільярдів. Люди перестали довіряти фінустановам. Пан Анатолій не з таких, певен, його банк надійний. Більше кладу, ніж беру. Навіть пенсію я 100% залишаю. Перший совет – не приймати на фоні паніки або якихось слухів серйозні фінансові рішення. Это всегда приводит к потерям однозначно. Аби тих трат не було, треба уважніше обирати фінустанову, радять банкіри. Довіряти нужно тим банкам, которые много лет исполняют свои обязательства перед клиентами и никогда их не нарушали. Второй совет – это не бегать за максимальными ставками. Да? То есть рынок процентных ставок среди лидирующих банков страны, он более-менее сбалансирован. Но при этом, если ты видишь, что какие-то банки помельче начинают ставки, скажем, ставить выше всех остальных банков, это, ну, некий сигнал о том, что у этого банка могут быть проблемы. Якщо ті проблеми в банку й виникли, це теж не привід не довіряти усій системі, каже економіст Андрій Новак. Інший варіант вкладати гроші – це зняти вклад з ненадійного банку і звернутися до більш надійного крупного українського банку. В принципі, це той вибір, який зараз робить досить велика частина українців, і це правильний вибір. А от варіант зберігання грошей не в банку, а вдома в банці, фахівці називають завідомо програшним. Альтернативи зберігання грошей в банках нема. А самі ви маєте вирішувати, в якій валюті – гривня, євро чи долар. На довгий строк я б рекомендував євро, на короткий термін – гривню, середній – долар. Ігор Кримов, Андрій Барков та Юрій Долгоручко. Програма «Вікна» СТБ.